Летять журавлі вже у рідну в країну, як важко їм буде гніздечко знайти, побачить і села, і міста у руїнах, все з неба відкриється їм з висоти. Летять журавлі вже у рідну в країну, дай Господи миру святій стороні, теплом огорни українську родину, і буде кінець. Хай страшні цій війні. Чуєш, брати?